буквально 6 числа. Це на вулиці Пруцькій було повідомлення. І з безпосередньо з вулиці телефонували громадяни, і нам повідомили з лікарні про те, що поступив потерпілий 74-го року народження з тяжкими тілесними ушкодженнями. По виїзду на місце події було встановлено, ну, всі обставини, було вилучено відповідні там і речові докази, і відео встановлено особу, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження. Скажімо, це так само, раніше судимий вже за тілесні ушкодження. Спортсмен, скажімо так, тому що йому вистачило 2 ударів для того, щоб нанести таких тяжких тілесних, щоб спричинити такі ушкодження, черепно-мозкові травми, такі, що призвели в подальшому, вчора буквально, я теж думаю, вам це відомо, що людина померла від цих отриманих тяжких тілесних ушкоджень. Фактично особи встановлені, всі речові докази вилучені. Зараз працівниками поліції тривають заходи по встановленню його місця знаходження, оскільки там з місця він зник. І та людина, яка, скажімо, померла, і, в принципі, ця людина, яка завдала таких тілесних ушкоджень, так само має родину і так само буде нести відповідальність за вчинення цього правопорушення. Санкції цього правопорушення передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. Було достатньо 2 ударів для того, щоб людину, яка фактично теж такої тілобудови крепкої, отримала такі тяжкі тілесні ушкодження, несумісні з життям фактично. Цей громадянин досить професійний спортсмен, я більше так вам не можу сказати, але брав участь і в змаганнях, і так далі. Тобто в нього настільки професійні навики, розумієте самі, що як показали заключені судмедексперта, що фактично від таких ударів, професійних ударів, точних ударів, можуть наступити такі травми, які несумісні з життям.